На момент релізу Trine 5 якось дивним чином пройшла повз мене, хоча, гадаю, мене можна до певної міри назвати фанатом серії Trine. Я пройшов кожну гру від 1 до 4 в кооперативі щонайменше один раз, іноді не один. І коли анонсували Trine 5, ще й оголосили, що там буде українська локалізація, я насправді був дуже зацікавлений. Але якось життєві обставини надто ускладнилися, і я просто пройшов повз. Зараз кооперативні ігри переживають свого роду ренесанс. Цьогоріч вийшла, наскільки я чув, шедевральна Split Fiction, а It Takes Two навіть стала грою року в 2022-му? Підкажіть в коментарях, якщо я плутаю рік. Однак донедавна цей напрямок вважався радше забутим мистецтвом, і серія Trine залишалася останнім бастіоном чисто кооперативних ігор. І навіть зараз я б із задоволенням поставив її на передні ряди моїх рекомендацій для будь-кого, в кого є із ким грати разом. Вдвічі дивніше вперше відчувати, що мені дуже ні з ким зараз пограти в Trine 5. Але я покликав свою сестру, аби трохи поганяти в неї, записати для вас футажі, які ви і споглядаєте зараз. Взагалі, Trine переживала злети і падіння. Перша частина захопила серця гравців, коли кооперативні ігри занепадали, і підтримала помірний успіх сиквелом. Третю частину ніхто не любить. Це була спроба перейти в повноцінне 3D, вона була значно менш відгукливою у керуванні, зі скаженою камерою, тому не будемо про неї. Четверта ж повернулася до витоків, покращила графіку, накинула більше контенту і ось кілька років тому вийшла Trine 5. Ба більше, коли тільки починався ось цей рух із додаванням української текстової локалізації до багатьох ігор, вона була однією із перших в черзі, хто це зробив. Так, сама локалізація така собі, я не розумію, чому Trine тут переклали як Тріна, наприклад, але загалом все зрозуміло, і я залишаюся вдячним за будь-яку офіційну локалізацію. Я вважаю, що це завжди плюс. Бо так гравці не лише персональних комп'ютерів, а й консолей можуть грати із українською. Ну і у виправдання можу сказати, що на тій хвилі видавцям, ймовірно, доводилося методом тику дізнаватись, куди звертатись за локалізацією на українську. Коротше, я вдячний. Загалом п'ята частина геймплейно тримається формули всіх попередніх частин, окрім третьої, залишаючись 2D пазл-платформером. 2,5D. У вас є 3 персонажі: крадійка Зоя, лицар Понтіус та маг Амадей. Граючи наодинці, ви можете вільно між ними перемикатися, але так грати не рекомендується, адже багато ситуацій стають набагато легшими, якщо є бодай 2 гравців. Іноді створюється відчуття, наче ви зчитерили, або дійшли якогось по-ідіотськи божевільного рішення. Причому вам завжди даватимуть вибір, чи кожен із гравців зможе брати будь-якого персонажа незалежно від того, який персонаж в іншого гравця, чи той, якому надаю перевагу я, класичному, де ви не можете брати однакових персонажів. Але давайте ближче до суті. Кожен персонаж володіє своїм набором навичок і жодна не є непотрібною. Звісно, на перший погляд, здібності Амадея, якого між іншим понерфили із кількістю створюваних предметів в останній грі, що мені не подобається, коротше, його здібності здаються найвеселішими. Він може створювати предмети різної форми, які можна використовувати в різних цілях, як платформи, мости тощо. А також їх можна використовувати і як зброю, якщо трішки прокачаєтесь. Але, наприклад, Зоя, яка за своєю природою є лучницею і може стріляти стрілами із мотузками, може також чіпляти мотузку до предметів, які створює Амадей. Відтак, щойно ви розумієте, що здібності Зої не обмежені конкретними місцями, куди можна стріляти мотузками, геймплей починає квітнути і ставати значно більш комплексним. Наприклад, Амадей може зробити свого куба в якомусь важкодоступному місці, а Зоя підтягнутися до нього на мотузці, або створити трос і для всіх інших персонажів, аби вони по ньому бігали. І саме тут виникає відчуття, що це так не було задумано грою, а ситуація створена вами і другим гравцем особисто. Але якщо вам здається, що тут легко це зробити самому перемикаючись між персонажами, і з Понтіусом так не вийде. Він може, наприклад, підставити щита як платформу для стрибка іншому персонажу.
Або якщо ви станете на якийсь предмет, Понтіус може скористатися своїм ривком і вистрелити іншим гравцем у стратосферу. Умовно. І тут теж бувають випадки, коли ти, не помітивши вчасно іншого рішення, одразу починаєш експлуатувати ось такі прийоми, шпураючи один одного через всю карту. Гадаю, ви вже зрозуміли, в чому полягає головна приваба Trine як кооперативної гри. А це тільки найбазовіші здібності, які можна розвинути, наприклад, навчивши Амадея створювати нові предмети, Понтіуса літати зі щитом як з глайдером, чи Зою стріляти вогняними стрілами. Якби це була екшн-гра, це здавалося би доволі базовим набором. Але так як її ядром є платформинг і просторові загадки, насправді це дуже добре працює. Ні, тут вам треба буде трохи битися із чмобіками і бувають цікаві боси, але хліб і сіль гри все ж в іншому. Я міг би і поглибше зануритися в ці штуки, але це не огляд чи щось подібне. Нова гра вийшла доволі давно, а вся серія ще давніше. В мене є багато ностальгії за цими трьома дуже типовими, але харизматичними персонажами, із якими я провів багато десятків годин у минулому. Сюжет в кожній частині є унікальною історією, яка не покладається на попередні частини, але мені подобається, як в Trine 5 герої розуміють, що минуло багато часу з першого знайомства гравця з героями, і, вочевидь, розуміння, що гравці за цей час встигли подорослішати, враховуючи контекстні жарти на кшталт того, що дружина вигнала Амадея з дому. Чувак явно подорослішав. В цій частині, між іншим, головною темою є те, що час героїв підходить до кінця. На їхнє місце стають роботи, які забезпечують порядок в світі, але вони і стають головною зброєю в руках людей недоброчесних. Я думаю, моральний посил відносно сьогодення ви зрозуміли. Я не думаю, що вони мали на увазі штучний інтелект. Насправді це просто красива казка, але за це і люблять серію Trine, якщо говорити про сюжет. Вона чудово підходить як предмет ескапізму, незалежно від вашого віку. Діти цілком гарно і весело проведуть час, але і дорослі знайдуть чим насолодитися тут, особливо якщо насолоджуватися часом разом. Це таке маленьке відео про серію ігор і її останню частину, яка нагадує мені про недалеке минуле, трохи більш світле та наївне, ніж сьогодні, аби якось заповнити час між моїми роликами більш серйозними і великими. Напевне, ви вже встигли помітити, що більшість моїх відео стали більш масивними від 15 до 20 хвилин в середньому, а бувають і більше, якби. Зрештою, якщо ви грали в серію Trine, напишіть в коментарях про ваші враження від неї, можливо, якісь спогади. Якщо не грали, можливо, варто дати їй шанс, якщо у вас є з ким грати. Брат, сестра, хлопець, дівчина, чи може просто смердючий бомж, який з якоїсь причини ночує у вашому під'їзді. Нинька з кооперативними іграми все водночас і краще, ніж кілька років тому, але й складніше, адже пограти за одним екраном люди майже не збираються. Зате є можливість ненадовго об'єднатися із людьми, з якими ви так зібратись не можете. А поки що я з вами прощаюся, на носі Геловін, і може я підготую для вас щось по темі жахастиків саме до цього свята. Все, цьом і па-па. Муа.